У столиці продовжують святкувати Шевченківські дні. Посли й дипломати з різних країн світу декламували вірші великого кобзаря мовами своїх народів. Географія перекладів величезна, адже Шевченка знають на усіх континентах. Найбільш перекладений – це заповіт. Понад 150 вже навіть і більше мов. Але з'являються весь час якісь нові переклади. От цікава історія. Ви чули знову таки ревете стогне Дніп широкий арабською. Буквально вже в ювілейний рік ми дізналися про те, що з'явився цей переклад, тому що був заповіт перекладений арабською. От і завдяки такій співдружності нашій, от сьогодні читав посол Палестини цю поезію, а ми про неї дізналися від посла України в Йорданії. Переклади віршів Кобзаря звучали польською, арабською, португальською та багатьма іншими мовами. Усього прозвучало 13 варіацій. Посол Малайзії Чуа Теонг Банг навіть власноруч переклав відомий «Якби ви знали паничі» малайзійською. Туан танах секаліан. Seandainya kau tahu di mana kami mengharungi kesengsaraan hidup. Організатори урочистих читань кажуть, що розіслали запрошення на захід за місяць, і жодної відмови вони не отримали. Дуже приємно, що всі посольства підтримували цей захід, але також дуже важко було зібрати ці переклади. Частину нам надав музей Шевченка, частину ми збирали по крихітках. І є в нас навіть якісь унікальні такі моменти, як, наприклад, самостійні переклади посольств, як посол Малайзії, як посол Палестини, який також переклав арабською вірш. Шеревета стовхне Дніпр широкий. Тому я вважаю, що це безпрецедентна подія в культурно-мистецькому житті України. Окрім послів, твори Кобзаря декламували вітчизняні актори театру і кіно, письменники та зірки естради. Тож, поки про Шевченка пам'ятають, Україні буде чим пишатися. Анастасія Кучкіна, Віталій Колот, телеканал NewsOne.